Хоч ця капличка і невеличка, ікон тут не один десяток. У кожної своя історія та своя сила. Та одна з них на початку літа вразила усіх. 2 червня в храмі сталося справжнє диво. Ікона з частинкою мощі святого Кипріана почала мироточити. Прихожани, які прийшли прибирати до нашого храму, вони побачили, як на іконі з'являються маленькі капельки миру, такі як оця ікона. Мені зразу подзвонили, таких капельок було декілька. На цьому місці з'явилася капелька, тут капелька була, і були капельки миру ще зверху. І зараз, на даний момент, ми підложили серветку, потім цю серветку я буду розрізати і давати нашим прихожанам. Ця ікона має свою особливу історію. У вересні 2018 року її несли хресною ходою під палючим сонцем з Ужгорода до Чопа сотні вірників. Хресна хода розпочалася з освячення ікони та закладання мощовика з частинкою мощі священомученика Кіпріана. І ми хресним ходом, незважаючи на те, яка то була велика спека, то було тяжко. Найтяжче то було для священників, бо якщо ми знаємо, то священник, поки не відслужить службу, то він не має права навіть випити глотка води. То була неймовірна спека. Ішли священники, очолював цей хресний хід владика Кирил. Вірники завжди звертались до Бога, схиливши коліна у молитві біля цієї ікони. Ну а зараз переконані, сила молитви стала ще сильнішою. Люди, які несли цю ікону, і діти маленькі були по 7 років, по 6. Але йшли, всі надіялися на те, що це буде добре для нашого храму. Те, що сталося, вірники сприймають як Божу благодать. Впевнені, це явище – добрий знак для церкви та її прихожан. Кажуть, історія знає тисячі випадків, коли хворі завдяки своїй великій вірі в Господа та щирій молитві зцілювалися від важких недуг. Чимало було й таких, котрі звільнялись від різних залежностей біля ікон, що почали мироточити. Перше таке в моєму житті, що я бачу, і це коли я вперше побачила, це настільки було і сльози, радості, тому що ця ікона, думаю, собі принесе благодать наш храм, на наших прихожан, на нашу Україну неньку, яка вже стільки років страждає. Людині дається по вірі, то, що вона попросить із душею, із щирого серця, молитвою, на колінка сльозами, вона допомагає. І це вже дуже багато, я можу про себе сказати переконливо, що дійсно це зціляє ця ікона. Просто якщо людина це щиро вірить, це стається. І я хотіла би, щоб багато людей почули і звернулися з молитвою до ікони, у кого які проблеми є. Поруч з каплицею своїми силами вірники будують новий храм святого великомученика Дмитрія Солунського. Вже побудували фундамент та звели стіни, та сподіваються, ікона дасть сили якнайшвидше завершити будівництво. Це є таїнство між Богом і цією людиною, який Господь допоміг. І найдопомагає кожному, бо людина розчаровується в всьому і звертається до Бога, який допомагає, якщо є сильна віра. Так надіємося, що Божа благодать зійшла на нашу ту святу капличку, яка допоможе, ще може не одним людям. Про ікону, що мироточить, вже стало відомо далеко за межами району, що біля неї помолитись вірники приїздять здалеку. У кожного свої прохання та свої покути. Та всі просять здоров'я та миру для України.